Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Вітаю слухачів Українського радіо «Кропивницький» та глядачів телеканалу UA «Кропивницький». В ефірі програма «Радіо День», в студії працює Кирило Поліщук. 1 грудня відзначають Всесвітній день боротьби зі СНІДом. Головна мета цього дня – звернути увагу суспільства на цю проблему. Кропивницький також долучається до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, зокрема, благодійна організація «100% життя Кропивницький» та обласний благодійний фонд «Повернення до життя» в рамках проєкту HealthLink ініціювали такий челендж-виклик під назвою «А вам слабо?». Саме про цю та інші акції, про ВІЛ-СНІД-діагностування, міфи та діяльність благодійних організацій будемо говорити сьогодні в Радіо Дні із Костянтином Данильченком, виконавчим директором благодійної організації «100% життя Кропивницький». Вітаю в нашій студії. Здравствуйте. Почнемо говорити із челенджа. Така назва «А вам слабо?» уже говорить про те, що це такий певний виклик. Як з'явилася ця ідея та яка його основна мета? Ідея взагалі з'явилася в межах того, що зараз в наш час розвитку медійних ресурсів і медіа взагалі просто говорить про те, що прийдіть протестуйтеся, це не цікаво, це не так привертає увагу, тому ми підійшли до цього питання трошки креативніше. Ми до цього залучили відомого кропивничанина Марка Лукича Кропивницького. Найвідомішого. Так. Місто, назву в честь якого носить. І там він говорить і закликає до того, щоб люди приходили і протестувалися. І ми вирішили зробити це не просто як інформація така, так, а як заклик, який за собою тягне певну дію. Тобто оцей заклик «А вам слабо?», на нашу думку, він має провокувати людей і залучати їх до тестування, або хоча б більше включитися в цю тему. Яким чином, тобто стартувало все, яким чином треба зробити це? Треба зняти відео, чи треба дочекатися виклика від когось, чи можна, одразу дізнавшись просто про акцію, зняти відео і що мусить бути? В цьому відео Марко Лукич, він говорить про те, що він не дуже розуміється на сучасних челенджах, тому він кидає виклик усім і усіх закликає до того, щоб вони зробили тест. Як це можна зробити? Є сайт про здоров'я InUA, там люди можуть зареєструватися і замовити собі тести, які прийдуть їм додому. Крім того, над цим працюємо ми і «Повернення до життя». Нас можна знайти в центрі Кропивницького на площі Богдана Хмельницького на 6-му поверсі. Там ми допоможемо з тестуванням. Тобто ви можете або замовити тест на сайті і протестуватися самим. Це оральний тест, це простіше. Да? Або можете прийти до нас. У нас є два види тестів. Це тести, ті, які реагують на кров, і оральні тести також є. Тобто Марко Лукич Кропивницький зробив виклик всім мешканцям Кропивницького. Так. Далі вони долучаються. Тобто треба зняти відео, в якому сказати, треба протестуватися, по-перше. Після цього зняти відео про те, що ви протестувалися, і далі кинути, продовжити, так як це челендж, продовжити виклик, кинути виклик комусь іще зі своїх знайомих, і, можливо, і таким чином ця ідея буде поширюватись. Вони також мають, якщо отримали виклик, якщо погоджуються, зробити тести, передати далі. Тому що це було б чудово. Особливо так, особливо важливо звернути увагу на те, що треба зробити тест, тому що можна бачити багато челенджів, в яких люди беруть участь тільки знявши просто відео і забувши про його основну мету. Це я маю на увазі Ice Bucket Challenge, там, де люди обливалися. Такий, мабуть, із найперших, найштабніших, найпопулярніших, де люди просто обливалися холодною водою і забували, що це ще й про благодійність, про певні якісь напрямки. Тому треба пам'ятати про те, що не лише долучитися відеом, хоча відео – це дуже важливо для інформування. Хто вже наразі взяв участь, і скільки може тривати? Тому
приурочена це до 1 грудня, проте челендж не завершиться сьогодні. Так, ми б хотіли, щоб цей челендж тривав і щоб люди долучалися наскільки довго, наскільки вони це можуть. І взагалі бажано проходить тестування раз на півроку, тобто це, можна сказати, такий безстроковий челендж. Да? Ми співпрацюємо з телевізійним шоу «Хочу тут жити». І от 5 пар, 5, це 10 учасників цього шоу, ми дали їм завдання таке, що ви маєте прийти, протестуватися самі, відповідно в межах цього челенджу, протестуватися самі, привезти з собою бажано 3 чоловіків віком від 30 до 40 років, тому що це найризикованіша група щодо інфікування ВІЛ. Якщо ви цього не можете, ну, якщо ви саме цих 3 людей не зможете, то приведіть тоді без прив'язки до статі віку повнолітніх осіб, але 5. Ну, тобто, ми і акцентуємося на більших ризиках, да? Але якщо ви не можете привести, то це відповідно має бути більша кількість охоплення. Тобто, якщо не цільова аудиторія, так, то просто більше охоплення. І після цього... Перепрошую, не цільова аудиторія, а група ризику. Так. І після цього учасники мають зняти відео з відповідними хештегами і тегнути там ще 10 своїх друзів. Для нас це дуже важливо ще й тому, що одна справа, коли ти просто прочитав і ментально включився в це, да, ну, класне відео, цікава акція, важливо так. Але в тебе немає твого досвіду, ти не прожив це на своєму досвіді. Да? І от основна мета, щоб учасники прожили це на власному досвіді, і потім після цього зняли відео, чесне відео, наскільки це взагалі було їм легко, нелегко, складно знайти цих людей, страшно, боляче. Ну, тобто, щоб це був такий реальний фідбек не від нас, від тих, хто ініціював це, а від сторонніх людей, і щоб, ну, як на мене, це більш краще формує довіру, і взагалі ширше розкриває тему ВІЛ-СНІДу, так як поширювати будемо не ми, а учасники серед своїх друзів. Наскільки багато вже можна зробити такий висновок, наскільки багато людей вже взяли участь у цьому челенджі? Можливо, хто вже конкретно долучився до нього? Ну, ми тільки почали. Основне, ви правильно зазначили, це проходження тесту, і багато людей долучаються саме через замовлення тестів на сайті про здоров'я. Здається, у нас це вже близько 40 осіб. Це наша організація координує Кіровоградську і 3 інші області. Тобто це, ну, ми на нашому досвіді це 40 людей. Але ще партнери наші працюють. Ще працюють партнери, ще, окрім того, акція триває, триватиме, і вона ще, будемо сподіватися, що буде масштабуватися, тобто люди будуть про це дізнаватися, і, можливо, навіть якщо вони не знімуть потім відео, якщо вони не захочуть брати участь у челенджі, то вони все одно замовлять ці тести. Ці тести безкоштовні. Тести безкоштовні, єдине, що ви сплачуєте за доставку. За доставку, де, за послуги. Тобто можна зайти на сайт, вибрати той населений пункт, в якому, тобто в будь-який населений пункт, так, з цього сайту можна замовити. Вказати, оплатити лише доставку, і тест, так як це швидкий тест, тобто він одразу показує результат вам, тобто вам потім не треба, наприклад, кудись відправляти, ну, тобто ось така процедура, що ви одразу дізнаєтеся про свій статус після його проходження. Наскільки взагалі тестування на ВІЛ популярне в нашому місті, принаймні те, наскільки ви бачите по діяльності вашої організації? Ну, насправді тестування на ВІЛ не дуже поширене, і це пов'язано, зокрема, із багатьма міфами, стереотипами, стигмою, дискримінацією. Тобто, ну, той, хто тестується, якщо і тестується, хоче, щоб це було максимально, про це ніхто не знав. І насправді, навіть якщо у вас негативний статус, цим люди теж не дуже гарно діляться. Ну, тобто, це є, існує дуже багато таких стереотипів. Я говорив серед знайомих своїх, вони навіть, от, якщо дружина вагітна, чоловік, як правило, здає кров, щоб бути донором. І в обов'язковому порядку проходить
тест на ВІЛ і на інші інфекції, які можуть бути передані через кров. І навіть люди, коли от роблять цей тест і проаналізувавши, що нібито ризиків передачі в мене немає, все одно хвилювання. А раптом, а десь, а щось, і, ну, тобто це викликає стрес. А все те, що викликає стрес, ну, як правило, люди не дуже на це йдуть, навіть якщо це там дуже важливо або ще щось. Вони думають, давай пізніше, якось себе так переконують зробити це трошки, відкладають це на потім. Тобто одна із причин є те, що люди насправді бояться дізнатися свій статус. Вони нібито впевнені в тому, що статус буде негативний, проте вони бояться, що тест буде позитивний. І ось цей страх дізнатися про діагноз, він зупиняє їх до тестування. Чому так стається і які взагалі міфи, стереотипи ви особисто зустрічаєтеся у своїй роботі? Ну, зокрема, найпоширеніший міф, і колись це така була медіакампанія, коли говорили, що СНІД – це чума 20-го століття. Насправді, ну, якби ті часи вже пройшли, і наразі є лікування, яке, на жаль, поки що не дозволяє вилікуватися, але я думаю, це поки що. Але дозволяє зупинити цю агресивну і таку негативну дію вірусу в крові, тобто лікування антиретровірусної терапії, воно блокує цей вірус, і він там просто якби спить, неактивний, і людина, яка вчасно і правильно вживає терапію, вона безпечна для себе, для своїх близьких, і жінки, якщо все правильно роблять, вони можуть народити здорових дітей, навіть маючи діагноз ВІЛ. Тобто, але тут дуже важливим є оцей ранній початок. І так, як ми проговорили про те, що люди не дуже хочуть якби знати і бояться. І зараз дуже поширеним є те, що люди виявляються з ВІЛ-інфекцією вже на останніх стадіях, коли вже йдуть опортуністичні хвороби через зниження імунітету, і тоді людина звертається з іншими хворобами, робить тест, і виявляється, що вона там, ну, з цим уже живе досить довго, або вона це знає і не хоче лікувати, тому що, ну, в принципі, дуже якби підступний ВІЛ у тому, що, ну, це не застуда, ти не відчуваєш симптоми одразу. І тобто там, начебто, в мене все добре, і ти можеш себе переконати, та, можливо, це тест неправильно зробили, та, можливо, це ще щось, та я потім колись піду. І тобто, і через оцей страх, тому що у нас були випадки, коли люди, які дізнавалися про ВІЛ, вони втрачали роботу, вони змінювали місце проживання, і, ну, для них це був дуже суттєвий такий, не те, що стрес, а навіть трагедія така життєва, коли, ну, для них це кардинально міняло в негативну сторону життя їхнє. Через що? Через те, що вони так ставилися до свого діагнозу? Через те, що ця хвороба контрольована, проте невиліковна? Чи через ставлення загалом суспільства, знайомих? Те, що це хвороба контрольована, знають не так багато, але багато знає про те, що СНІД – це чума 20-го століття, і люди, дізнаючись про те, що у когось є СНІД, навіть якщо це твої рідні, да, вони хочуть всіляко відмежуватися. Якщо це в сім'ї були реальні випадки того, що батьки виділяли окремий посуд, ну, тобто все те, що, через що не можна передати, наприклад, ложка, там, вилка, тарілка – дітям виділяли окремо постільна білизна, і тобто вони хотіли відмежуватися від цього. Були навіть такі випадки, коли жінка в цивільному шлюбі з чоловіком проживала, який звільнився з місць позбавлення волі, вів себе досить агресивно, вона знала, що в неї ВІЛ, але вона народжувала вдома, тому що вона знала, якщо вона поїде в пологовий, народжувати буде, там дізнається, що в неї ВІЛ, то він, ну, з нею може зробити погане щось, і, ну, це просто, цей випадок був в тому році, і це говорить про те, що нібито багато говоримо завдяки вам, завдяки своїй діяльності про це, але, ну, це досить такий довгий процес зміни свідомості, тому дякую за те, що піднімаєте такі теми. Ми вам також дякуємо, що займаєтеся також просвітництвом. Окрім того, що діяльність вашого фонду полягає в тому, що ви допомагаєте людям із ВІЛ-позитивним статусом, ви ще й займаєтеся відстоюванням їхніх прав і, окрім того, інформуванням. От якщо говорити про відстоювання прав і інформування, це, звісно,
хоча здавалось би дві різних діяльності, проте це також якимось чином пов'язані між собою, тому що люди через те, що погана проінформованість, ставляться до тих людей, у яких ВІЛ позитивний статус, ставляться до них, ну так, так як ви розповіли, тому що описати це якимось таким зараз словом, тобто на прикладі це було видно дуже добре. Яким чином ви займаєтеся ось відстоюванням і захистом їхніх прав? В нас в організації є юристи, які безпосередньо роботу з людьми, у яких є ВІЛ, починають соціальні працівники наші. Вони, їхнє завдання в тому, що от лікар, коли виявив, часто ці люди, ну, зникають. Вони не хочуть повертатися, їм страшно, вони не знають, що з цим робити. І в цьому дуже велика проблема, бо вони зникли, і лікар, ну, в його повноваження не входить пошук, я не знаю, там, якось за руку його притягувати, тому що лікування добровільне. Якщо людина лікуватися не хоче, лікар, ну, не має права змушувати. Тому тут на цьому етапі вступають наші соціальні працівники. Деякі з наших соціальних працівників надають послуги рівно-рівному, тобто у них теж є статус, вони вже пройшли через це, і тоді, коли людина говорить, я це зміг, і в тебе все буде добре, це формує кращу довіру. Але крім такої соціально-психологічної підтримки, інколи бувають випадки, коли людину звільняють. Ну, відкрито кажуть про це і звільняють через це. Тут включаються наші юристи, які ведуть комунікацію, ну, з роботодавцем, пояснюють, що це незаконно, що у вас можуть бути в подальшому проблеми, і що оцю інтереси цієї особи ми відстоюємо. І, як правило, роботодавці, ну, ті випадки, які в нас були, вони починають вести себе більш толерантно, більш терпиміше і вже не йдуть на ці ризики, розуміють, що цю людину зможуть захистити юристи, а не просто там ця людина одна і вона нічого не може тобто, з цим зробити. Розуміють, що у людини є підтримка, і людина також розуміє, що в неї є підтримка, і до того ж серйозна юридична підтримка, і психологічна, і юридична також. Нагадаю, що в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу UA Кропивницький програма «Радіо День». В студії працює ведучий Кирило Поліщук із гостем студії Константином Данильченком, виконавчим директором благодійної організації «100% життя Кропивницький». Говоримо про акції, які проводить благодійна організація до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, які відзначають сьогодні 1 грудня, а також про тестування, статистику, міфи, які пов'язані з ВІЛ-СНІДом. Також діяльністю вашого фонду є формування толерантного відношення до людей, які живуть із ВІЛ, та людей, які відносяться до груп ризику. Яким чином відбувається ось ця робота і наскільки вона, ось ви можете помічати, є ефективною? Ну, варто проговорити те, що оця агресивна реакція людей на тих, у кого є ВІЛ, агресія – це реакція, яка виникає після того, як у людини виникає страх. Тобто людина починає боятися іншу людину, і для того, щоб захистити себе, виникає агресія. Для того, щоб агресія не виникала, треба пояснити, що, по-перше, це, ну, це тебе не може зачепити ніяк, якщо ти з людиною просто, ну, просто говориш, просто вітаєшся за руку, обіймаєшся, цілуєшся, ВІЛ не передається. Тобто тобі нема про що хвилюватися. Отже, коли у людини немає цього страху, і вона вже, ну, більш толерантніше ставиться, тому що вона розуміє, що, ну, це просто захворювання, з яким стикнулася інша людина, вона там лікується чи не лікується, але вона мені зашкодить не може ніяк. Відчуває певну якусь безпеку, так, і немає певної загрози. Так. Тобто ми говоримо про це, ми, крім того, розказуємо, ну, для того, щоб зрозуміти, хто ці люди, ми пишемо їхні життєві історії, як це в них було, через що вони проходили, який результат і до чого це привело. І дуже добре, коли люди після цього, там, я не знаю, створюють свою власну справу, відновлюють зв'язки з сім'єю, створюють сім'ї. І це якби така підтримка і людям, що хтось уже зміг, і значить я зможу. І інші бачать, що цей досвід, він не такий страшний, як може бути. Ну, значить, це
ну, нормальні люди, і з ними, мабуть, можна спілкуватися як і з іншими, тому що це не становить для мене ніякої загрози. Якщо говорити про ВІЛ-СНІД в лікування, діагностування в умовах, в яких ми зараз живемо, пандемії, поширення COVID-19, наскільки це відкоригувало вашу роботу і наскільки це позначається на людях, які живуть із ВІЛ-позитивним статусом? На нашій роботі це позначилося через те, що на початкових етапах, коли був запроваджений жорсткий карантин, люди відвідували заклади охорони здоров'я тільки у разі крайньої потреби. Відповідно, знизилася відвідуваність закладів, знизилась кількість тестування і, відповідно, знизилась кількість виявлення. Тобто, ну, багато людей, ті, які могли б дізнатися про свій статус, вони про нього не дізналися. Ну, крім того, це складніше працювати з нашим соціальним працівникам, які вже чекають повідомлення від лікаря, да, коли клієнт готовий, щоб його взяли під соціальний супровід, і в нього немає ризиків, зокрема, немає симптомів ковіду, тоді соціальний працівник працює з ним, але все одно, ну, якби він має працювати в відповідних засобах захисту. Це маска і стежити, ну, ті щодо виконання тих попереджувальних мір, дистанція і все інше. Це трошки складніше, але, ну, ми не зупинили нашу діяльність, ми працюємо. Єдине, що ми бачимо загальну ситуацію по Україні, вона майже однакова не тільки в Кіровоградській, а й в інших областях, там, де активність щодо відвідування закладів охорони здоров'я знизилась, відповідно, тестування зменшилось, і, ну, ми не довиявляємо тих людей, у яких є ВІЛ. Але існує акція, де можна замовити поштою. Mm-hmm. Тобто, якщо не можна прийти до лікарні, так, немає такої можливості, все рівно можна замовити поштою і протестуватися. Чи, зважаючи на всю цю ситуацію, яка склалась, чи помічаєте ви, що у зв'язку з пандемією COVID-19 не просто ось це ускладнилось, а взагалі доступ людей до лікарень, доступ і взагалі увага на інші хвороби набагато зменшилась, і права пацієнтів з іншими захворюваннями дещо притісняються, якщо говорити, і навіть тих, у кого є людей, які живуть з ВІЛ. Ну, конкретно порушення прав наших клієнтів, людей, у яких є ВІЛ, ми, у нас таких випадків поки що не було. Тому тут, якби, ну, таких прямих відвертих випадків ми поки що не спостерігали. Так, є загальна тенденція того, що там певні, ну, не всі, відповідно до наказів МОЗ, не всі операції можуть провести, да, тільки там ургентні або інші. Тобто, так, є певні обмеження, і вони стосуються, можуть стосуватися інших якихось хвороб. З приводу ВІЛ, люди, у яких виявили, вони ставляться на диспансерний облік, вони починають прийом АРТ, лікування у них є, і отримують вони соціальний супровід від нас в тих ЗОЗах, там, де ми працюємо. Тобто, з приводу ВІЛ, ми бачимо тільки, якби, зниження активності і зниження тестування кількості людей, тобто зниження оцієї саме виявлення. А це вплине в подальшому на те, що виявлення можуть бути на пізніх стадіях і набагато складніші наслідки. Так, ну, і зважаючи на це, є челендж. А вам слабо, який покликаний привернути увагу. Є оральні тести для діагностики ВІЛ, які можна замовити поштою. І хоча ситуація з тестуванням погіршилася, проте будемо сподіватися, що ці акції активізують увагу, активізують людей і будуть привертати більшу увагу до проблеми. Дякую, що завітали до нашої студії. Нагадаю, що сьогодні в ефірі Українського радіо Кропивницький та телеканалу UA Кропивницький із гостем студії Константином Данильченком, виконавчим директором благодійної організації 100% життя Кропивницький, говорили про акції, які проводить благодійна організація до Всесвітнього дня боротьби зі СНІДом, які відзначають сьогодні 1 грудня, а також про міфи, які пов'язані зі СНІДом, а також про людей, які живуть із
із ВІЛ-позитивним статусом. В ефірі була програма «Радіо День». В студії працював ведучий Кирило Поліщук. На все добре. І події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».